Вітаю вас, друзі, на каналі Миколаїв. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює, і сьогодні ми з вами хвилюємось про зміни, які останнім часом відбулись в пенсійному забезпеченні військовослужбовців та пенсіонерів інших силових структур. Нам допоможе начальник управління пенсійного забезпечення військовослужбовців та деяких інших категорій громадян Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Світлана Водовозова. Світлана Борисовна, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас в нашій студії. І сьогодні ми з вами хвилюємось про зміни. І я хочу додати, шановні глядачі, що ці зміни здебільшого позитивні. А в чому вони полягають, Світлана Борисовна нам зараз розповість. Світлана Борисовна, будь ласка, але я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. І наш контактний телефон 76-92-42. Телефонуйте, друзі. Тож, Світлана Борисівна, які зміни відбулись останнім часом? Ну, я хочу наголосити, що взагалі тема пенсійного забезпечення військовослужбовців та пенсіонерів інших силових структур – це велика за обсягом. Тому ми з вами сьогодні зупинимося на, от, як ви вже наголосили, на останніх змінах, які відбулися. Переважно ці зміни будуть стосуватися осіб, які працюють на так званих спецпосадах, посади держслужби, в органах місцевого самоврядування, прокурорських посадах, суддівських. І осіб, які поновилися на військові служби або бажають поновитися на військові служби шляхом заключення контрактів. Ну і почнемо, я думаю, спочатку розкажемо про зміни, які торкнулися осіб, які звільнилися з військової, які, вибачте, поновилися на військову службу або планують поновитися на військову службу за контрактом, тому що на часі ця тема дуже актуальна. Звичайно, будь ласка. Ну, по-перше, ну, трошки історії, скажімо так. З 19 березня 2014 року, тобто з першої хвилі мобілізації та відповідно і початку особливого періоду у нас в Україні тоді почався, під час мобілізації у нас проходили мобілізації, і особи, які укладали або контракт, або були мобілізовані, виплату пенсії на цей особливий період продовжувалися. Тому що взагалі, якщо пенсіонер поновлювався на військову службу до 19 березня, то виплата пенсії припинялася. А от для цієї категорії, ще раз наголошую, мобілізовані, або ті, які заключали контракт, і контракт був на особливий період, то виплата пенсії продовжувалася, тільки припинялися виплати, які були пов'язані з надбавками на непрацездатних членів сім'ї або індексацію, тобто ті, які були пов'язані з працевлаштуванням. Законом України 1769 від 6 грудня 2016 року, який набув чинності у нас 7 січня 2017 року, були внесені певні зміни. А саме? Тобто рік тому, так? Ні, 7 січня 2017 року. А, 17. Ага. Я, мабуть, помилилась. Угу. Да? Закон від 6 грудня 2016 року, зміни набув... набули чинності з 1 січня 2017 року. Тобто, угу, от буквально місяць тому, угу, назад. То також, якщо контракт був заключен не тільки на особливий період, а строковий, тобто на 3, на 5 років, таким особам ми до цього часу виплати припиняли, а зараз ми їм всім поновили, ми таких осіб проаналізували, поновили виплату, їх визвали, проаналізували і поновили. Тому, якщо наші пенсіонери, військові, вагаються, чи заключати їм контракт, чи не заключати, як правило, зараз контракт заключають строковий на рік, на 3, на 5, згідно закону про військовий обов'язок і військову службу, то з 7 січня 2017 року виплата пенсії припинятися не буде, а буде продовжуватися. Тобто вони будуть служити за контрактом і водночас отримувати пенсію? Так, так. Угу. І водночас отримувати пенсію. Тільки, як я ще раз наголошу, знімається надбавка на непрацездатного члена сім'ї, це дитинка до 18 років, та або індексація, якщо вона була в складі пенсійної виплати. Ну, це така зміна. Це, що стосується тих, хто хоче поновити свою службу. Ті, які
вже заключали контракт, ну, наприклад, в 13-му році, або навіть в 14-му, в 15-му році, але контракт у них був строковий, в контракті було чітко зазначено на 3 роки, на 5 років. Таким особам ми виплату пенсії припиняли, а зараз ми їм всім поновили, 7 січня. А ті, які тільки планують і думають, чи заключати їм, чи не заключати, як це відобразиться на їх пенсії, то якщо контракт заключений в період особливого, діє особливий період, тобто от у нас особливий період діє з 19 березня 2014 року. От якщо контракт був на військову службу, про поновлення на військову службу був заключений в цей період, то ми виплату пенсії не припиняємо. Угу. Ну, це дійсно такі приємні зміни, що стосуються саме військовослужбовців, бажаючих знову піти на військову службу. Так, далі, і пенсіонерів. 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 Ну, звичайно, да, ми зараз мова йде саме про пенсіонерів. Про пенсіонерів, так. Ще одна зміна стосувалася дружин або чоловіків загиблих військовослужбовців. Значить, 13 листопада 2016 року законом 1678 теж були внесені зміни в пенсійне забезпечення такої категорії. Ще раз, що це за категорія? Це дружини або чоловіки загиблих військовослужбовців. Тобто не ті, які померли в період проходження служби від хвороби, а ті, які загибли від таких дуже обставин, які ми знаємо, які у нас з 2014 року відбуваються в країні. То до 13 листопада 2016 року такі особи, такі дружини, якщо вони доглядали за дітьми до 8-річного віку, вони мають право на пенсію в разі втрати годувальника, незалежно від того, працювали вони чи ні. Але є такі випадки, коли дружина йшла на військову службу. І в такому разі виплата пенсії їй припинялася. Тому виплата пенсії по втраті годувальника, да, на дитинку цю, пенсія призначалась і на дитинку, і на цю жіночку, на дружину. Незалежно від того, працювала вона чи ні. Але якщо вона поновлювалась на військову службу, то вступала в силу друга норма закону, стаття 2, і її виплата пенсії припинялася. Дружині, самої дружині, не неї. Але от ще раз, 13 листопада 2016 року цими змінами внесено, що незалежно від того, працює вона чи не працює, чи вона поновилася на військову службу, виплата пенсії їй в разі втрати годувальника, якщо вона доглядає за дитиночкою до 8-річного віку, не припинялась. Тобто продовжувалась виплата і на дитиночку, і на цю саму дружину. І у нас є такі дружини, ми теж їх проаналізували, ми їх поновили їм виплату. І якщо дружина такого померлого годувальника, ну, загиблого, вірніше, загиблого, так? Да, вибачте, загиблого годувальника, ну, або помер від таких от, ну, таких від обставин, ран, да, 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 да. Хоче поновитися, може в майбутньому буде думати, чи поновлюватися, чи не поновлюватися на військову службу, то вона може поновитися. І до 8-річного віку отримати пенсію і на себе теж. Це до 8-річного віку. 8-річного, так? 8-річного. Дитина до 18-річного віку отримує пенсію. Якщо вона продовжує навчатися, то до 23-річного віку. А дружина, на саму дружину, якщо вона доглядає дитину до 8-річного віку. Зрозуміла, Світлана Борисовна. Це теж, я думаю, позитивна така зміна. Звичайно, позитивна зміна. І, друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. І сьогодні ми хвилюємось про зміни, які останнім часом відбулись в пенсійному забезпеченні військовослужбовців та пенсіонерів інших силових структур. Як бачите, поки ми говоримо про позитивні зміни. Будь ласка, Світлана Борисовна. Інший блок питань, які я хочу, ну, довести до відома, це порядок виплати пенсії на так званих спецпосадах. А, будь ласка, що це таке
Спецпосади. Спецпосади, да. Це такий якби сленг, да, ми умовно його називаємо. Спеціальна посада, що, да, ну, що вона, да, в собі приховує. Що вона приховує. Це так ми називаємо осіб, які займають посади державної служби і визначені законом про державну службу, або працюють на посадах та на умовах, передбачених законами України про прокуратуру, про судоустрій, статус судді, працюють на посадах в органах місцевого самоврядування, ну і ще декілька установ, але в основному я коснуся тільки от цих осіб. Тобто осіб, які працюють на посадах державної служби. Державна служба. Самоврядування, так? Про прокуратуру, угу, про судоустрій, статус суддів, а ті, які працюють в органах місцевого самоврядування, це окремо ми потім. Да, ми трошки, добре, там є добре, домовились. Деякі відмінності, тому ми їх окремо розглянемо. Ну, опять трошки такої історії, скажімо. Починаючи з 1 квітня 2015 року, у нас в Україні була запроваджена та в певній мірі продовжена на 2016 рік та 2017 рік інший порядок виплати пенсії особам, які отримують пенсії згідно от закону про держслужбу, про судоустрій, статус суддів і про прокуратуру. Угу. А саме, в період роботи на цих от спецпосадах, ми їх так коротко будемо називати. Давайте. Да? Да. Да. Щоб, щоб не гайдись часу. Да. Пенсія в період роботи на цих посадах не виплачується. Не виплачується взагалі. Проте такі обмеження щодо невиплати пенсії не застосовувалися до інвалідів першої та другої групи, інвалідів війни третьої групи, ветеранів військової служби та учасників бойових дій, а також осіб, на яких поширюється, ну, стаття 10, пункту 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, це теж дружини і діти, батьки загиблих, ну, я взагалі загиблих військовослужбовців та інших осіб. Вони посвідчення мають відповідне. Вони знають, хто відноситься до цих осіб. І ще раз хочу зауважити, що до 1 січня 2017 року до складу цих виключень, да, до кого не застосовувалося, так, інваліди першої, другої групи, інваліди війни третьої групи, ветерани військової служби. Саме тільки відносились ветерани військової служби з відповідним посвідченням. Тобто ветерани органів внутрішніх справ, ветерани цивільного захисту, ветерани, інші, вони не відносились. Світлана Борисовна, ну, ветерани – це та категорія людей, які відпрацювали і, вірніше, відслужили у лавах військовослужбовців певний час. Певний, так? Час. Це умови передбачені законом про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів національної поліції, деяких інших осіб та їх соціальний захист. Так, закон так називається. Так от до 1 січня 2017 року тільки ветерани військової служби мали право одночасно працювати, ну, крім інвалідів і от тих, що я казала, так, так, мали право працювати на спецпосадах і отримувати пенсію. Тобто їм пенсія не припинялася виплата. З 1 січня 2017 року законом були внесені зміни до статті 54 нашого військового закону, які ці норми регулюють, і внесли до виключень, тобто протягом 2017 року теж не виплачуються пенсії тим особам, які працюють на посадах, у цих спецпосадах, але крім, тобто кому вони продовжують працювати, виплачуватися інваліди першої, другої групи, як ми казали, інваліди третьої групи, учасники бойових дій і всі ветерани, яким статус наданий відповідно до цього закону про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів національної поліції, деяких інших осіб та їх соціальний захист. Світлана Борисовна, вибачте, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Давайте. Алло? Скажіть, пожалуйста, є ли ребенок болеет, родился пороком сердца, получает пенсию в данный момент. Через два месяца ей сделать операцию. Будет отменена ей эта пенсия после операции? Ребенку сейчас 6 лет. А ребенок... Сейчас на группе.
Нет, ребенок, он, у него отец военнослужащий или мать? Нет, нет, нет. Да, но нет. У нас сегодня, дорогая телезрительница, сегодня у нас сегодня тема беседы именно о военнослужащих и какие перемены происходят именно с пенсиями военнослужащих и тех людей, которые в силовых структурах служат. Поэтому, извините. Ну, я хочу, могу. А вы можете, ну, да? Как, я могу просто. Вот, видите, какие у нас герои? Что если у ребенка останется статус инвалида с детства или инвалидность не снимут, то почему с ним должны прекратить выплату пенсии? Если только уже полностью восстановится здоровье, его снимут с учета как инвалида с детства? Или инвалидность наступила от каких-то других обстоятельств? Там уже телезрительница отключилась. Но, да? В принципе, если остается инвалидность, то тогда и пенсия продолжает, ну, конечно, да, выплачиваться. Ну, а... Или пенсия, или пособие. Или пособие. Да, или пособие в органах социальной защиты населения. Да. Но это нужно индивидуально, конечно, с документами нашей слушательницы или телезрительницы подходить и уточнять. Светлана Борисовна, будь ласка, да, мы продолжим. Продолжим. Да? Тобто, з 1 січня 2017 року, якщо у наших військових пенсіонерів, ну і пенсіонерів інших наших силових органів, є посвідчення, ветеранське посвідчення, яке дане було відповідно до його стажу служби в органах, з яких він звільнявся на пенсію, то виплата, і він працює на посаді, на спецпосаді в органах, в державній службі або прокуратурі, в судовій або в судових органах, то виплату пенсії ми поновлюємо на підставі заяви такої особи, такого пенсіонера та відповідного посвідчення. Світлана Борисовна, у нас знову дзвінок. Алло? Скажіть, будь ласка, будуть ли пересчитувати пенсіонерам милиции пенсии в отношении, ну, соответственно, с этим законом о полиции. Угу. Светлана Борисовна, будьте добры. Ну, це питання, яке зараз мусируется і в пресі, і до нас звертаються багато з таким питанням. Значить, я хочу наголосити, по-перше, що з 1 січня 2017 року теж відбулися зміни до статті 63 військового закону, які саме і регулюють питання проведення масових, як так званих, перерахунків пенсії, пов'язаних зі змінами в грошовому забезпеченні військовослужбовців і інших пенсіонерів силових структур. А саме, якщо до 1 січня норма цієї статті звучала приблизно так, що в разі зміни будь-якої складової грошового забезпечення або внесення нових, затвердження нових видів грошового забезпечення, проводиться перерахунок пенсій в порядку, встановленому Кабінетом міністра. І такий порядок існує, він затверджений був у 2008 році постановою Кабінету міністрів, постановою номер 45, який передбачає певний порядок проведення перерахунків. Ну, а саме, відомство, яке вважає, що набули, що відбулися зміни в законодавстві, які впливають на перерахунок пенсії, вони повинні повідомити це Пенсійному фонду України. Пенсійний фонд України, якщо погоджується з цим, він надає завдання нам, головним управлінням, для підготовки списків відповідних категорій, які підлягають перерахунку. Ми, як головне управління, готуємо такі списки і направляємо до відповідного відомства, ну, наприклад, МВС або поліції, або Міністерства оборони, в залежності, яка категорія підпадає під перерахунок. І потім протягом місяця нам повинні від тих органів надійти довідки зі складовими грошового забезпечення перерахованої. Ми вже проводимо на підставі цих довідок перерахунки. Що змінилося з 1 січня? Ця норма статті 63, вона стала звучати приблизно так. В разі збільшення грошового забезпечення проводиться перерахунок пенсій на умовах, в порядку та розмірах, встановлених Кабінетом міністрів України.
Тобто відмінності суттєві, які, якщо раніше, як до цього, да, ми казали, в порядку, встановленому Кабміном, то на сьогодні для проведення перерахунку пенсії повинна бути окрема постанова Кабінету міністрів, яка би запровадила умови, визначила умови, розмір і порядок проведення перерахунків. На сьогодні, наскільки я знаю, такої окремої постанови для проведення перерахунків ще немає. Ну і завдання від Пенсійного фонду України щодо підготовки списків на сьогодні нам не надходило. Якщо надійдуть таке завдання, будемо розглядати, будемо виконувати. Угу. Світлана Борисівна, ми продовжуємо. Так, на чому ми зупинились? Ми зупинилися на тому, що ветерани, які мають відповідне посвідчення, ветерани військової служби, ветерани Служби безпеки України, цивільного захисту та інші, мають право одночасно отримувати пенсію і працювати на так званих спецпосадах з 1 січня 2017 року. Приємна зміна. Давайте послухаємо, ще у нас є звернення. Ми слухаємо. Алло. Сейчас, минуточку. У всіх воєнних пенсіонерах. Що ти там? Алло, ми вас слухаємо. Девушка. Да. У мене муж воєнний, він давно вже на пенсії. Так. Будуть йому пенсію добавляти чи як? Світлана Борисівна, будьте добрі. Ну, як я до цього казала, що якщо буде окрема постанова Кабінету міністрів і буде запроваджені нові умови для проведення перерахунку, то всі категорії військових пенсіонерів і інших силових структур будуть проведені так званий масовий перерахунок, перерахунок пенсії. Але якщо у особи в складі його пенсійної виплати є надбавки, пов'язані чи підвищення, які пов'язані з прожитковим мінімумом, тобто визначені від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, то проходить при зміні прожиткового мінімуму, да, з 1 травня у нас відбудуться зміни 17-го року та з 1 грудня 17-го року. Якщо у вашого чоловіка в складі пенсійної виплати є такі надбавки, то буде проведено перерахунок пенсії. Але там теж є свої нюанси, тому треба тільки дивитися, з чого складається пенсійна виплата, і тоді можна сказати, чи буде підлягати, чи ні. А в общем, нельзя сказати, да, що от телезрительниця зараз чекає, буде повищення чи не буде? Нужно обязательно смотреть отдельно. Якщо індивідуально, то треба дивитися індивідуально. А якщо по масовому перерахунку, то, як ми вже сказали, чекаємо постанову окремо Кабінету міністрів. Угу. Тобто, якщо ви хочете, хай чоловік ваш звернеться до нас, або за телефоном, або особисто, і розглянуть повністю його пенсійну виплату, нададуть всю повну консультацію. Угу. Ну, все ж таки, чекаємо позитивних змін, що пенсія буде збільшена. Чекаємо, угу. Чекаємо. Це дуже обговорюється, тому будемо сподіватися, що буде проведена чи в 17-му році, чи в 18-му масовий перерахунок. Світлана Борисівна, у нас ще є декілька хвилин. Будь ласка, на що треба акцентувати увагу телеглядачів? Дві хвилини. Я хочу сказати, що, якби завершити оцю тему про спецпосади, що до кола осіб, які теж мають право одночасно працювати на спецпосадах і отримувати пенсію, віднесені були особи, які працюють в силових відомствах Міністерства оборони, СБУ і прочі, але не були там віднесені особи, які працюють в поліції. Так от з 1 січня 2017 року до кола цих осіб також віднесені особи, які працюють на держпосадах в поліції. Тобто ті особи, які працюють на спецпосадах в поліції, мають право одночасно отримувати пенсію і працювати на посадах державної служби. Угу. Це теж зміни, які позитивні, які відбулися з 1 січня 2017 року. І, будь ласка, нагадайте, наголосити телефон, за яким можуть звернутися глядачі, якщо у них є питання, Світлана Борисовна.
Ну, я хочу сказати, що звернутися до нас можна за телефонами 44 14 42, 44 17 58, 44 14 31. Це 31, це особисто мій телефон. Але можна до нас звернутися і по скайпу. Те ж саме ми ведемо. Скайп-адреса можна знайти, я можу про... Не, можна знайти в інтернеті, да, так, да, в інтернеті, але зараз немає часу. Да, електронною поштою, веб, на веб-порталі. Так. Спасибі, Світлана Борисовна. Друзі, сьогодні ми з вами хвилювались про зміни, які останнім часом відбулись в пенсійному забезпеченні військовослужбовців та пенсіонерів інших силових структур. Нам допомагала начальник управління пенсійного забезпечення військовослужбовців та деяких інших категорій громадян Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Світлана Водовозова. Друзі, ми з вами хвилювались, ну а зараз вже і не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.